СБУ провела багатоетапну спецоперацію із викриття та знешкодження розгалуженої агентурної мережі окупантів на півдні України. Зловмисники збирали розвіддані і займалися підготовкою прихованого проникнення ворожих ДРГ на територію Миколаєва. Встановлено, що агентурна група була сформована резидентом під кураторством генерала російських окупаційних сил. До її складу входило 5 осіб із числа місцевих жителів. Серед них – колишні українські військовослужбовці жіночої статі із підрозділів, дислокованих в регіоні. Їх залучали для додаткової конспірації, нібито вони не мали викликати підозри в українських силовиків. За вказівками куратора, агенти також збирали інформацію щодо суспільно-політичної обстановки в регіоні та наслідків ворожих ракетних ударів по Миколаєву. Для отримання секретних відомостей, у тому числі позиції українських підрозділів, зловмисники намагалися втемно використовувати діючих військовослужбовців. Тобто випитували в них секретну інформацію, нібито у дружній розмові. Після успішного виконання завдань, частину агентів мали евакуювати до Криму. Іншим обіцяли керівні посади в разі окупації Миколаївщини. В ході слідчо-оперативних дій в обласному центрі затримано активних учасників ворожої групи. Під час обшуків за місцями їх проживання правоохоронці виявили засоби зв'язку, флеш-накопичувачі із доказами підривної діяльності, а також гроші, виділені на забезпечення діяльності ДРГ-окупантів. Наразі затриманим повідомлено про підозру у вчиненні злочинів за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають невідкладні заходи для встановлення місцезнаходження, затримання і притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до діяльності російської агентурної групи.